Доброго вечора! Вас вітає тетельківецький гурт «Лос Колорадос» і хоче презентувати вам німецьку народну пісню «Ти мене спиталась». Не. Тебе спитавши, я тебе спитавши тебе, чи любиш ти мене? Хочеш ти зі мною жити, долю разом розчілити? Троє зайн фюр алітар. Найн. Найн. Пізду пізде, то той шайде. Троє зайн фюр алітар. Shot! Sure.